Нові правила знищать малий бізнес. Волиняни протестують під парламентом. Таке враження складається, що цим людям не потрібні вільні підприємці, не потрібні вільні люди, громадяни, які мислять, які думають. Напевно, в законотворчій роботі я менше себе проявляв перші півроку. Було багато інших таких якби напрямків. Гузь поставив собі 4 з мінусом. Звіт депутата за півроку у рубриці «Зворотній зв'язок». Як волинські нардепи відреагували на законодавчу ініціативу волонтера у рубриці «Проблема округу».